Волонтер Ольга Мельник і її друзі провели срібне паперове шоу або піратську дискотеку для юних славутичан. Було багато танців. Всі діти могли детально розглянути піратські скарби, а також прийняти участь в піратській лотереї. Перед дискотеки працював куточок дитячого аквагріму, де дітей слухняних і не дуже перетворювали у добрих піратів. Причому не тільки дітей, а і мам. Звичайно, з таким грімом гріх було не сфотографувати. Ось юним піратам та їх мамам все сподобалось. І, мабуть, у квітні буде ще одна піратська дискотека. Стежте за рекламою.